Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Раніше робив відеогляд на безшумний канальний вентилятор торгової марки Blauberg, модель InWave 150-160. Сьогодні хочу зробити огляд на модель 100-125. Якщо порівнювати габаритні розміри вентилятора Blauberg з вентилятором Solar Palau TD350x125 Silent, то Blauberg значно більший, тому що корпус вентилятора залишився незмінний від моделі 150-160. Даний вентилятор отримав менш потужний електродвигун та комплекс двох адаптерів на 125 та 100 діаметр. Вентилятор Blauberg InWave 100-125 дуже універсальний, тому що його можна під'єднати до повітроводів 100 діаметру. Якщо зняти цей пластиковий перехідник, то під'єднати до повітроводів 125 діаметру. І навіть якщо зняти цей пластиковий перехідник, то його можна під'єднати до повітроводів 150 діаметру. Для зручності монтажу та обслуговування вентилятора основна частина може від'єднатися від монтажної. Для цього вентилятор обладнаний швидкоз'ємними хомутами. Зараз покажу, як це зробити. Викручуємо два саморізи та знімаємо наші швидкоз'ємні хомути. І від'єднуємо вентилятор від монтажної нашої частини. Наш вентилятор має трьохшвидкісний електродвигун, має наступні технічні характеристики. При сотому діаметрі споживання електроенергії на першій швидкості 28 Вт, на другій 31 та на третій 32 Вт. Та продуктивність на першій швидкості 114, на другій 147 та на третій 220 метрів кубічних за годину. При діаметрі 125 має споживання на першій 31 Вт, на другій 33, на третій 34 Вт та продуктивність 164, 216 та 320 метрів кубічних за годину. Найкраще для підключення вентилятора та перемикання швидкості підійде Vence P31300. Схема підключення та інструкція йде разом з перемикачем швидкості. Давайте швиденько розповім, що куди я під'єднав. Синій провід – це у нас провід 0 або нейтраль. Його я під'єднав напряму до нашого вентилятора на роз'єм N. Коричневий провід – це у нас фаза. Під'єднав його до нашого перемикача швидкості. Від нього йде три проводи. Жовто-зелений провід – це у нас провід першої швидкості. Я його під'єднав до роз'єму low, низька швидкість. Синій провід – це у нас провід другої швидкості. Під'єднав його до роз'єму medium. Та коричневий до роз'єму high. Перейдемо від теорії до практики, проведемо деякі заміри. Цей прилад буде показувати реальне енергоспоживання вентилятора. Цей прилад показує швидкість повітря метрів за секунду, а цей прилад показує рівень шуму в децибелах. Його показники прошу вважати умовними, так як заміри робляться на відстані 3 метрів в спеціальному шумоізольованому приміщенні. Зараз вентилятор вімкнений на першу швидкість. Давайте проведемо заміри. Неприємний дзвеночащий шум, що ви чули, це був від нашого приладу анемометр. Зараз зняли наші перехідники, 125 діаметр, проведемо той самий тест. Давайте спробуємо порівняти рівень шуму двох схожих за технічними характеристиками вентиляторів. Наш прилад розташований на рівні відстані від центру вентилятора по 30 см. Blauberg на день сьогоднішній коштує 5860 гривень, Solar Palau коштує 11753 гривні, в два рази дорожче. Давайте по черзі будемо вмикати наші вентилятори. Перший буде у нас Blauberg.
56-57 дБ. Тепер вімкнемо Solar Palau. Також приблизно 56-57. Ці моделі шумоізоляційних вентиляторів Blauberg і Solar Palau дуже високої якості. Якщо ви хочете, щоб я зробив більш детальний відеоогляд порівняння цих двох моделей, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався даний канальний вентилятор, то найкраще придбати його в компанії ОВК Комплект, тому що на нього діє безкоштовна доставка по всій території України. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!